за яких умов водієві заборонено виїжджати на перехрестя. Незалежно від того, знаходимося ми з вами на перехресті, яке регулюється за допомогою світлофорів, або на якому є присутні знаки пріоритету, які визначають черговість проїзду на перехресті. Якщо за перехрестям утворився затор, виїжджати на перехрестя в такому випадку буде заборонено, тому що транспортний засіб, який зупиниться на перехресті, не дасть можливість іншим учасникам дорожнього руху здійснити проїзд. Тому забороняється виїжджати на перехрестя, якщо за ним утворився затор. Правильна відповідь – 3.